Итак, ось одна із останніх зйомок, а може і остання, подивимося. Ми таки трохи набридло нам одноманітність нашого відпочинку. Море, берег, берег, море, холодильник і так далі. Пахлава, мідні креветки. Ми вирішили провести подорож, тому що коло Новопетрівки це оказалось не сама берда, а... У нього що-то скрило. А то її був приток, і ми вирішили зробити подорож до самої річки Берда, яка ось набагато більша. Слава Богу, тут людей немає. В колонії он на дальньому плані не видно. Чайки, полоніки, баклани тут ось охотяться. Наверняка ж заходить прісна риба или морська в річку. Вони тут полюють, я хотів їх зняти, але не дуже виходить. Полохана птиця в колонії. Вон чайки бачили разі на дальньому плані. Море чудове. Вода чисто прозора, просто, бо тому що йшли по берегу, я вже набридло мені ці смітники знімати. Гляньте, яка вода у річці Берда. Ось Света і Сережа вирішили її спробувати. Я теж їх зніму, тому що довга була подорож, хороша, але ще буде краще, коли ми підемо додому. По цій же дорозі. О, тут же так же далі, ось бачите, я піду, перейду, потім покажу, яка флора. Фауну плохо видно. Якісь хижі птиці літають, але дуже їх плохо видно. Ну ви гляньте, яка прозора вода, моя тінь. Опять ось хочеться вам показати, щоб ви розуміли. Стою більше, ніж по коліна в воді, і ноги видно. Просто красота. Просто красота. І вода така приємна. Приємна. Ну, тут, скоріше всього, що з краю моря заходить. Серега, як настоящий дайвер, зразу почав вон одівочки для ниряння. Хотів сказати, куплені на Аліекспрес, а потім думаю, це ж реклама, треба платити гроші їм нам. Почав відслідувати дно, наловив трохи вже риби руками, як завжди. О. І воно, бачите, пішла ця річка. Ну, я показую, якби її на виворот. Це вітер ту сторону течія. О, дельта. У неї трохи менше, ніж у Волги. О. Каже, Света попробувала воду, вода добра на смак. Прісна-прісна. І тим, щоб не купляти у магазині, наберемо дві баклажки, будемо пити. Зараз так, от як піду, як вона тече, зніму її і Свету заразом, щоб ви розуміли, як річка. Це, звісно, наблюдати дуже інтересно. Ми, наприклад, живемо на Дніпрі, ніколи не бачили, як воно впадає в Чорне море. А тут нам повезло не один раз, і притоку побачили, як впадає в море, і сама Берда. Хочеться перейти на ту сторону, ну, глибоковастенько, звісно. І море питається перебороти, але Берда, опять же повторюсь, як Амазонка, несе прісну воду у море. О, і сюди прилітають багато птиць на охоту. Ось гляньте, яка красота, вона під ногами. І течія така, аби не мої друзі, я б її не перейшов. А так вони мені допомагають. Ви бачите, питаюся перейти на ту сторону. О, за собою як Робінзон оставляє сюди. Гляньте, яке дно тут у Азовського моря. Ви бачите? Тільки до нашого приходу вилежить бруківку, але воно таке
не розрішило. Бачите, підтопило трохи. Ну, а все одно приємно, йдемо, як на нашому Карла Маркса по брусчатки. Получаємо удовольствие, я ж, скажімо так, чого кажу, Карла Маркса, не проспект Центральний, ну, старої формації, людина для мене, 50 років був Карла Маркса, тобто нових віяній я не буду підтримую. Хто хоче, хай суде, хто не хоче, підтримає. Ось ось затока, де чайки приймають ванни такі після. Особливо ми прийшли, баклани тут сушаться. Ніхто їх не безпокоїть. Красота. Ну, природа така тут одноманітна, більш-менш. Ось зараз я перейду туди, щас, щоб ви розуміли. Ну, а тут ось попадає в кадр. Бутилка горілки, люди як люди. Ви бачите ракушок скільки. Це все діяльність моря. Це осінню піднімається вода аж сюди. Приблизно на метрів 30, а то й більше. Ну, кажу, що це тільки восени, бо взимку море теж замерзає. Ось ось зараз. Прошлий раз знімав цей кактус український, індетермінічна рослина. Може трохи неправильно вимовив, але щоб ви розуміли, що це росте тільки на узбережжі Азовського моря. Там було одне, а тут його гляньте скільки. О, щас ось попробую, чи попадуть вони в кадр. А, проти сонця не дуже видно. Птахи, які літають, о, кругом берди. Ось ви бачите, маслини ростуть кругом. Це ті, що ось поморник, птиця, хижа пчайка. Маслини, маслини, кругом одні маслини. О, це ті, що ви вчора бачили на нашому столі. О, йоли пали, вон сидить пара хижих птиць. Ну, я боюсь, я до них не підкрадусь, бо я босий. А берег, звісно. Свет! Свет! Света! Света! Позвав жінку, хай і вона подивиться на цих птахів. Так рідко ми бачимо це в природі, щоб хижі птиці так, чи підпустять вони нас до себе, чи ні. І тут, як і в нас, є сороки. Ну, ось я поки покажу маслини, щоб ви бачили. Вони кругом, кругом, кругом. Ну, а природа тут така, як і трава, ну, саванна, скажімо, більше так, саванна. Ось трава. Тихо, спокійно, людей немає. О, і тут кругом, звісно, черета. Берда дає свій, як би скажемо, поштовх для проростання очерету. Рогозу немає такого, як у нас. Важко, звісно, підкрадатися босяком. Того, що от, навірно, таки не буде видно, поки ближче не підійду. А чи получиться, не знаю. Воно на віддалі це дерево стоїть. О, ну, це злетіли ворони наші. Ми їх якби бачили і вдома. А тут, звісно, ну, поки що запис одноманітний, тому що я стараюсь підкрастись як можна ближче до цієї красоти.
таки є якась надія, що хоч щось ми збережемо. І ці красиві птиці теж будуть десь тут давати потомство, гніздитися. І слава Богу, що тут є їм де жити і на що полювати. Опять же, все, теж один із українських кактусів. Чертополох. Света, як завжди, з своїми коментарями, боюсь, щоб вона їх не злякала. Ну, а я як старий опитний розвідчик, все-таки два года не пройшли даром. Всю Германію вдоль і поперек. Всі знають, що десантура мочить, а розвідка знає. Це про нас. Стараюсь так, як можна ближче підкрастись. Може, я їх і злякаю, але вони, може, злетять, і тоді ми їх більш крупним планом побачимо. І здалеку взагалі похоже на якусь цесарку от часті. Понімаєте? А тут ще якийсь такий берег інтересний, як заводь якась. Поэтому, може, я видерусь на ту гору і буде лучше видно. Пробачте мене, я ж кажу, за одноманітність. Ну, дуже я люблю це діло. Всяких там і птиць. Всі про це знають, мої знайомі. О, я раніше, як їздив на завод, у нас біля заводу вечором світ, і жуки-носороги розбиваються. Так я їх собирав і на траву односив. Тут іще ж дивлюся в камеру, йоли-пали. А під ногами може бути яка-небудь гадюка. От в чому вопрос. Понімаєте? Ось оці. О, сполохав я їх. Все, вони полетіли. Ну, я вже зніму тут, вийду якісь такі інтересні. Чи очерет косили, чи що вони тут люди робили. Ось вам покажу. Не знаю, для яких це цілий. Ну, скошеного черету дуже багато. Виложено спеціально, на що, як дамба якась, чи що воно. А там он, зараз попробую підійти ближче. Ось у наші квіти, теж у нас такі є. Ну, напевно, не буде видно, підніму повище, там уже теж якийсь пункт населений, воно там поля, воно далі теж там, якщо видно, теж якесь поселення. Ну, сказали нам вчора хазяїни, що їхня вулиця – це границя між Бердянськом і їхнім селом. Тобто вулицю перейшов, і тобто ми вже далеко в Бердянську. Ну, напевно, жителі Бердянська і не знають, що тут можна так спокійно пройтись, ні людей. Даже ми сюди, поки дійшли, то пройшли три нудійських пляжа. Ну, ще люди питаються, тільки наладиться діло. Побачивши здалеку нас, хто закривається, хто одіялом вкривається. Хоча вже ж всі вчили анатомію. То все, тайн великих нема, тільки розміри не одинакові. А так, в принципі, все у всіх одне й те саме. Опять усе, пожалуйста. Не знаю, для яких цілей скосили і оставили. Може, це з чим-то зв'язано, може ні. Там на дальньому плані опять ласкаве Азовське море. Якщо ми знімали його шторм, коли на морі качка і бушує океан, там, ну, на пам'ять приходять різні пісні, ви ж знаєте.
те, що і волни чорні до неба достають, ну все в такому плані, то тут зараз, як обично, як і в нас на кілометрах буває, ми збираємося виїжджати, тоді обов'язково налажується погода, успокоїться і Дніпро наше, о, ну і море Азовське нам на пам'ять про себе залишає таку прекрасну погоду, прекрасне море тихе, чисте, тому що зараз ми бачили людей з Дніпра, о, кажуть, що Дніпро цвіте так, що можна забори красити, як обично в це время буває, о, стояча вода, а тут ось, будь ласка, квіти кругом, о, ці курючки їхні, ну і прошлий раз я так трошки запнувся, взагалі правильно це рослина називається, чорноморський катран, о, як і акула, а це хрін їхній, який росте на побережжі, який можна вживати. О, ось ракушки, гляньте, тут зразу видно, що багато людей взагалі не проходить, тому що багато крупних ракушок. Там, де біля села, їх немає, зовсім одна мелоч, тут хоч трохи навибираю, онуці повезу, бо вона казала, дідо, привези. Ну, раз казала, ви ж знаєте, що малюк родився перед 8 березня, того бажання жінки для нього закон, тим більше самої коханої і любимої, це моя внучечка Сашуня, без діда скучає там. Боже, ну не можу опять не зайти, просто отримати масу задоволення. Я вам знімаю, щоб ви бачили, наскільки чиста вода. І нема людей тут, слава Богу. Нема кому каламутить. Гляньте, там була бруківка, тут ось мільярд ракушок. От вже йду по пояс, ви бачите, скільки, яка чиста вода. Глибше не піду, бо руки зайняті ракушками, ще потеряю фотоапарат. Ви не знаєте, чим це все закінчилося. Згляньте, ласковий прибой. Як ото казали раніше, цигарки були, папіроси, прибой. А тут іменно морський прибой, красота, ляпота і просто чудо. Ми довольні. Ми за останні 6 років таки сюди вибралися. Я панораму зніму цього моря, щоб ви бачили, наскільки воно велике. Там анчайки, мабуть, їх не видно буде. І вдалі стоїть насосна. Опять же, хто їздить на кілометри, пойме мене. Навіть Олександр Іванович Турченко зложив про неї пісню. Горіла насосна, палала, палала. Це ж той опер. Да. Я іноді так в коментарях споминаю людей. Вчора споминав його сестру. Сьогодні його бачите, так ми, у нас тісний колектив. Всі вон там на дальньому плані, бачите, прийшли Сережа, який нас сюди витягнув. Я йому дуже благодарний, що він мене із жінкою витягнув на це море іменно сюди. Як малі діти, гляньте, граються, риються, ну ж стільки, що старе, що мале, да. Переступивши із жінкою определений рубеж, ми таки поняли, що воно таке, правду люди кажуть, що да, ось дивіться, ну як малі діти, граються, плохо не взяли відьорку, грабельки і лопатку, щоб було вже навірняка доповнення, що тут таке. Красота! Ось, каже Свєта, зараз вона вам це скаже в об'єктив, що вона почуває, що вона відчуває. Зараз вона попитається розвернутися, бо ти чує красоти. І ви ж самі чули, що каже, що... Хотіли розрити, щоб більше води. На що? Ну, бачите, чули, да, що сказала, що вода, що мій чоловік необикновенної красоти. Це за це їй велике дякую. Сережка питається собою перегородити і запрудити річку.
О, і я вам скажу, що ця нелегка, далека подорож того варта. Звісно, ось носи їх, дивіться, з носа в море. О, радуються, як діти. Почти загатили. Так, каже Свята, почти загатили. Зараз спробую тягти поперек, може в них більше вийде. У мене течія з носа в море, я просто єлі на ногах стою. Зараз, якщо вийде, покажу, скільки ми пройшли раді цього дива, дійства. Ну, дуже слабувато, звісно, у цьому знімальному апараті камера, що от ви бачите тільки один виступ, а на дальньому плані, дальньому, от там, де ми відпочиваємо всім колективом. Ну, я, мабуть, вас трохи утомив, тому що буду закінчувати. Багато часу зайняла зйомка тих птиць. Там вже подивлюсь, що буде їх видно. Море просто, просто чудове море. Зараз ще раз той берег покажу нетронутий людьми. Гляньте, яка красотень. Ну і виходжу опять же на річку Берда. І на цій такій ноті хорошій і щасливій буду закінчувати зйомку, бо хочеться теж залізти в цей потік шалений і отримати задоволення. Ось воно. Ви бачите. Зараз я закінчу зйомки. Всім до побачення. Ще не знаю, хватить сил, але хочеться сходити в другу сторону, там де лагуни і все. Побачили палки, на яких індійці ловлять в Індії в океані рибу, а тут і в нас таке є. Зараз я спробую їх сфотографуватися. До побачення.